Реконструкцію місця освячення води у парку імені Тараса Шевченка розпочали тиждень тому. Роботи уже на завершенні, переконують комунальники. Тому завтра до урочистостей з нагоди 1025-ї річниці хрещення Русі все буде готово. На даний час там проводяться роботи з капітального ремонту підпірної стінки та сходів. Буквально за сьогодні там буде виконано такі основні ремонтні роботи, буде проведено благоустрій території для святкування. На реконструкції з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Підпірну стіну в парку імені Тараса Шевченка продовжать ремонтувати і після святкувань. Та це не єдині реконструкції у тернопільських парках, заплановані цього літа. Усі ремонти планують завершити до Дня міста – 28 серпня. Ведуться також роботи з реконструкції набережної Тернопільського ставу. І до Дня міста ми плануємо і завершити дані роботи. Це в парку. Так само в парку Топільче ведуться роботи із капітального ремонту фонтанів та центральної алеї в парку. Також ми плануємо дані роботи завершити до Дня міста.